військові експерти прогнозують, що попередньо 23-24 серпня в Україні очікують масову ракетну атаку з боку рашистів. І українські збройні сили, вони готуються відбити ворожі атаки, і не менше хвилюються, звичайно, батьки, які мають вести в школу дітей 1 вересня. У мене самого сина, йому 12 років, він іде в 7 клас, і я досі думаю, чи варто його відправляти в школу. Ти ще не визначився? Ні, ще не визначився. А ти бачив? Я дивився, фотографії відправляли нам групу в шкільну цього укриття. Ну, це таке, це більше підвала, не укриття, і я не впевнений, що це все спасе. Але, от, власне, багато говорять про це, чи потрібно дітей відправляти на онлайн-навчання, чи на офлайн, чи буде безпечно в школах. Я, до речі, у себе в Інстаграмі теж провів опитування і спитався у своїх підписників, взагалі, як вважаєте, чи будете відправляти на офлайн, на онлайн. Я тобі скажу, що 60% готові залишити дітей вдома. А 40% готові відправити дітей в школу. Так от, взагалі, чи буде безпечно дітям в школах? Як взагалі поводити себе батькам? Зараз нам про це розповість наш друг, переможець битви екстрасенсів, співак, блогер. Скільки в нього всіх є оцих регалій? Макс Гардєєв. Він сьогодні у нас в студії. Привіт. Макс, привіт, добрий вечір. Ми так раді бачити. Макс, видно, що ти одразу так по-літньому до нас в шортах, в шльопках з пляжу, да, Макс? Оп. Раз, дивись, як у кадрі, дивиться чудово. Макс. А насправді всі ведучі майже літом знаходяться ось у такому форматі. Покажіть крупні, загальний план. Будь ласка, так от. Чудово. До речі, в мене також через 3 тисячі підписників буде ось така кнопочка. А ти знаєш, скільки треба чекати, що цю кнопку? Півроку казали. Півроку треба чекати, слухайте, це правда. Це то, щоб, тобто, коли у тебе 100 тисяч підписників, ти отримуєш срібну кнопку, і потім ти ще півроку чекаєш, поки ця кнопка до тебе доїде. Макс, ну, ми тебе вітаємо у нас в студії. Ти у нас такий величезний, крутий, класний гість в нашому новому шоу. Давай так, ти сьогодні без карт, до речі. Навіщо мені карти? Для того, щоб вам підказати з цією штукою. Я насправді вже дивився і попереджував у своєму відео з приводу 1 вересня. Я можу тобі все переповісти. От скажи нам, будь ласка, чи буде хоча б один приліт в школи в українські? Ти знаєш, я тобі так скажу, навіть і не один може бути. Я попередив всіх, я сказав, що бути дуже-дуже обережні, бо це реально дуже велика небезпека. Ну, ми всі пам'ятаємо Беслам, що вони творили в той час. А можна спрогнозувати якесь конкретне місто? Ні, тут взагалі не можна спрогнозувати. Тому що наразі всі регіони знаходяться під небезпекою. Причому, щоб ви собі розуміли, це не просто може бути прильоти. Це може бути люди, які просто зайдуть в школу і підірвуть школу. Тобто теракт. Навіть і теракти, так. Тому в цьому моменті треба бути дуже обережними, якщо все ж таки захочуть проводити 1 вересня, то, будь ласка, будьте обережні з людьми. Тобто, я сподіваюся, що не буде у вас там лінійок і так далі. Я дуже сподіваюся. Розумієш, мені дуже багато після мого відео написало вчителів, яким казали, що ви 100% у нас буде 1 вересня і нас нічого не хвилює. Війна, не війна. А ми і вчителі просто писали, кажуть, що робити, ми там в Миколаєві і не знаємо, що робити, як бути. Іти на роботу чи не йти. Причому їм казали, що навіть до звільнення може бути та ситуація. Розумієте? Макс, якщо перейдемо взагалі з 1 вересня до 24 серпня. Ось військовий експерт Олег Жданов, він застережив, що може бути масований удар з трьох боків, з Білорусі, з Чорного моря і з Ерефії. Що очікувати на 24 серпня? Чи правий цей військовий експерт? Дуже правий, і я також підтверджую, що 23-24 саме така дуже небезпечна зона для людей, тому це в першу чергу повинні люди розуміти. І коли вони чують сирену, коли вони чують і інколи і не чують, бачиш, як у нас відбувається в Вінниці, як воно було, розумієш? Тому треба бути дуже небезпечно. Ну, в безпеці десь обережним. Якусь таку маленький свій чемоданчик зібрати зі своїми речами і триматися, і вірити, що все буде добре. А напад зі сторони Білорусі можливо ще?
Через Росію, так. Ну, російськими військами. Російські війська. Так, прямо, звичайно. Що вони прорвуться через кордон? А, ну, ви маєте... Ні, ні, такого ні. Тобто наступ Київ, він, от, ти 100% дивився кілька разів на картах. Наступ я Київ, не, не кілька разів, я кожен день дивлюся. У Макса є топ-5 питань. Там, топ-3 – це коли здохне Путін, чи буде там напад на міста певні, і що, які ще може бути? Ну, а, чи у Путіна рак ще? Оце, да, слухай, бувайте, що карти різне показують. Так, звичайно. Так? Чому? Я поясню. Ми повинні розуміти, що карти завжди можуть показувати різне, тільки від залежить від людей. Угу. Ви повинні розуміти, що, дивіться, показувало на серпень, що все закінчиться в серпні. Нас затримку з цим... зброєю, люди повели себе не дуже гарно, не дуже чемно. Ну, ми ж не можемо 100% сказати, що цієї зброї нема. Так, звичайно. Що вона, може, десь є, але його щось не показуючи, може, вона не дійшла, там, через Польщу не дійшла. Так. Ну, ви ж повинні це розуміти також. І ця ситуація, вона прогнозується картами, як якийсь такий випадок, який може вибрати для себе людина. Тобто, насправді, все повинно було закінчитися ще в серпні місяці, розумієте? Тобто, якісь моменти... А зараз коли закінчиться? От... Я зараз, насправді, я ще не дивився. Я просто реально не дивлюсь, вже просто я перестав. А, ти спеціально не дивишся? Я спеціально перестав дивитися, тому що я настільки, я кожного разу людям кажу, ось так, буде краще, буде все. Люди зараз знаходяться в дуже негативному стані, розумієш? І коли я розповідаю, що все буде добре, люди вже мені пишуть, ми вам не віримо, все буде погано. Тобто ми можемо сказати, що плюс-мінус Путін свого домігся. Щоб ми повністю стали в негативному стані. І наша проблема зараз якраз у тому, що максимально люди знаходяться в негативі. І цей негатив, він поширюється поміж родин. Родини неймовірна кількість пар розійшлася. Просто неймовірна. Вона поїхала за кордон. Це стандартна ситуація. Вона поїхала за кордон, він тут почав собі куралєсіть, гуляти, думає, що в нього все відкрито, і все. І вони розлучаються. Тобто і таких моментів дуже багато. Слухай, ну ось ти говориш, що негативне мислення, воно віддаляє, так? Так. Нашу перемогу. Так. Що зробити, щоб перемогу наблизити? Ну, по-перше, це себе чистити молитвами. Будь-якими. Просто звертатися до вищих сил. Якщо ви ні в кого не вірите, просто скажіть, я не знаю, вище я. Щось все ж таки воно існує, це 100%. Якщо навіть ви в нікого не вірите. Хоча я вам так скажу, зараз віра у людей з'явилася, ну, у багатьох. І вони дуже хочуть вірити в те, що все буде добре і в позитивні аспекти. А краще групові молитви робити чи так, наодинці? Так, звичайно. Ну, як я для своїми підписниками роблю максимально багато групових молитв, тобто ми там на 9-ту кажемо, що сьогодні ми ставимо там, молимося за Азов, там завтра за Миколаїв, Харків. Тобто ми максимально намагаємося об'єднуватися в одну силу, як, знаєте, як хвиля, яка буде руйнувати цей негатив. Але тих людей, які вважають про негатив, зараз все більше і більше. Друзі, слухай, налаштовуємось на налаштовуйтесь, будь ласка. Однозначно, на позитиві треба вірити в перемогу. І я вірю, що ми скоро переможемо. До речі, напишіть в коментарях, ви вірите, що от скоро буде ця перемога? І взагалі, можливо, у вас є якісь питання до Макса Гордєва, теж пишіть. Макс, а у мене є питання. Ось яке. Давай. Значить, нещодавно Арестович, наш спільний друг, він дав інтерв'ю ще одному прекрасному нашому спільному другу Гордону. І вони говорили про те, чи може він бути президентом. Він сказав, що він може піти в президенти. Він це, в принципі, думає. Але якщо Зеленський не піде, чи буде Арестович президентом? Ну, я думаю, що мало ймовірно ця ситуація. Дуже собі людина. Коротше кажучи, дуже собі людина багато на себе взяла. Ну, ні, ну хай. Ну, чесно кажучи, я не можу сказати, що як політолог він поганий. Ні, ну, тобто, буде, я впевнений, фанатів в нього буде набагато більше, навіть, ніж у Зеленського. А Зеленський на другий срок піде? Я впевнений, що якщо закінчиться війна, то ні.
Ну, тобто, ти розумієш, ти почекай, повинен... І зараз арестовуєш такий, ну що ж, ну, раз Зеленський не піде, то хто ж, якщо не я? Ну, розумієш, я тобі скажу, що людина виснажена енергетично просто. Ну, по ньому видно, я не знаю, всіми можливими, неможливими енергіями. Людина просто знаходиться у такому психологічно страшному напруженому стані. На що йому це далі? Тобто, він доведе Україну до свого логічної перемоги, і далі вже дасть комусь іншому. Але мені здається, що... А може таки бути, що він відпочине, а потім знову через один строк прийде? Я думаю, що йому цього буде достатньо. Цього досвіду. Ти знаєш про те, що сьогодні президент Зеленський зустрівся з Ердоганом, президентом Туреччини, і говорять про те, що Ердоган буде пропонувати йому зустрітися з Путіним. Так, так от, чи зустрінеться все-таки, і коли зустрінеться Зеленський з бункерною моллю? Це 100% повинно бути, і без цього, без цієї зустрічі не відбудеться цих моментів, правильних моментів. Але ти ж розумієш, енергетично людина повинна зустрічатися з ним з якимись цілями. Тобто, так, зараз цілей, як у Зеленського, так і у Путіна нема. Ні, ну, у Зеленського є ціль перемога. Ну, звичайно, так. Але не до нього, розумієш? Mm-hmm. Тобто що, він буде казати, ми хочемо перемогу, а він буде казати, ну, в смислі. Ми взагалі о чому говоримо? У вас там все прекрасно. Розумієш? Ми вас спасаємо. Ми вас спасаємо. Як з Криму. Так чарівно кричать в Криму, ми вас спасаємо. Чого ви тікаєте? Бо камні з неба полетіли, знаєш. Розумієш? Макс, дивись, на завершення нашої розмови є кілька питань, більше особистих. Ти знаєш, я завжди, коли з Максом спілкуюся, завжди прошу там трошки про себе розповісти. Тут, от бачиш, Танечка, моя колега. Дивись, у Тані є права вже 10 років. Але немає машини. Я завжди ти про питаюся. Мене будеш зараз питатися? Так, я про тебе буду питатися. От я завжди кажу, на що ти права, якщо ти, по-перше, в автомобілі. А по-друге, ну, типу, ти ще платила за ці права. Чи буде а у... ти не платив. А я не платив. А я, до речі, я сам платив, ходив да. в автомобільну школу, хотів сказати, в автобусну щоб школу. Заплатити, так от, скажи... Тебе спалили з автобусної школи. Ти знаєш, це психосоматика, вона така штука. Скажи мені, будь ласка, у Тані... Ну, бачу, я просто представляю Дьомі на автобусі. А що красиво, чи... А що, я не схожу на водія автобусу? Це карнадолу з коляски, щоб її їздити. Вишиває так, що ого. Ну, так, от, скажи, будь ласка, чи буде у Тані машина? Ну, давай, це мені цікаво. Я не рекомендую. Мені. Так, в цьому році. Всім, хто буде поруч ходити біля Таніної машини. Ні, я не рекомендую. Я не про те, я не про те. А це ти якось з мого поля зчитав? З твоїх рук кривих. В цьому році я не рекомендую взагалі нікому, купляти собі машину, тому що, ну, взагалі купляти якісь такі... Такі дорогі покупки, тому що в цьому році буде, ну, дуже важка енергія руйнації, тому дуже ймовірно, що будуть якісь погані потім наслідки енергії. Ну, а є шанс, що я колись сяду за кермо? 100%. 100% так чи 100%? На кермо чи за кермо, Макс? Так. Тут питання. І так, і, а що ти заздриш? Чекай, я не заздрю, вона просто мене постійно просить, а дай порулити. Я розумію, що це людину треба вивезти в поле просто, отак поставити машину, і вона має їхати, і десь 1.5 кілометра нічого не має бути. А Таня вийде заміж, скажи. А ти? І заміж? Ні, чекай, про мене ми... секундочку. А що ти завжди... По-перше, я зараз тут директор, і я задаю запитання, а не ти. Так от, Таня вийде заміж чи ні? А на що їй це? В смислі? Людині 73 роки, стоп-то наше це. Ні, ну людина самодостатня, розумієш? Це якщо... Ну, це якщо... Але мама питається, розумієш? Ну, то, що мама, то, ну, я розумію, але... Я ж спитаю Макса. Але енергетично навіщо? Я не розумію. Ну, тобто, ви для мене, поясніть, для чого шлюб взагалі на даний момент? Ну, тобто, для чого? Щоб просто якісь документи отримати? Mm-hmm. Якщо людина ти знаєш, щаслива... ми нещодавно сьогодні от якраз спілкувалися з Женєю Синельниковим, який одружився. Одружився. Він каже, це щастя, це класно, це сюди. Зустрінемося через 2 роки. Ну. З Женєю? Ух ти!